Пані Світлана господарює на ядці в овочевому ангарі. Я хочу купити все на борщ. Морквочка вас звідки? Борщ, салат чи, можливо, рагу, майже будь-яка страва в господині буде з іноземним присмаком, бо частина овочів тут із Європи. Морквочка йде польська, бурячок йде з Карпаття, капусточка йде перебиківці. Наша капусточка, буковинська. Українські овочі коштують так само, як імпортні, і на 20-30 гривень дорожче, ніж минулого сезону. А яку ціну кілограм іспанських помідорів? По 90. А наші? А наші йде черрі, так же само по 90. То йде за Карпаття. А трохи подалі від ринку городина виключно з українських полів і садів. Помідорки заліщики, тарасівці, огірочок. Буковинські селяни запевняють, вирощеного вистачить і собі, і на продаж. Яку ціну кілограм? 20. Недорого? Але це з вашого городу? Да, да. Картопля, кабачки, ягоди. Продавцеві вигідно збути товар на місці, а покупцеві і придбати екологічні продукти і виручити тих, кого годує город. Ні кропляне. А скажіть, будь ласка, а це звідки шовковиця? Це з коровії. Яку ціну у вас такий стаканчик шовковиці? Ну, з утра продав по 35, зараз по 30, хочу йти домой. Буковинські фермери скаржаться на посуху, здорожчання енергоносіїв та пального. Через це, кажуть, і ціни деруться вгору. Як наслідок, апетити покупців дещо поскромнішали. Скажіть, будь ласка, що такого смачненького берете для салату? Нічого, на що грошей є. Із девізом «усього потроху» пані Світлана вже й на обід собі зібрала. Щоправда, швидше веганський. Тут рублів 300. Ну, тут таке огірки, помідори, пастаї. І клубничка, звісно, так. М'яска немає. Ще ні. І ще до м'яска не дійшли. А я порахувала, що цьогорічний борщ обійдеться приблизно на 50 гривень дорожче. До того ж, не виключаю, що приправляти його доведеться імпортними морквою, буряком і часником. Вирушаємо в ряди молочних продуктів. Є. Наші є сири. Наших є дуже багато сирів. На прилавках імпортних сирів небагато. Польські, німецькі та французькі подорожчали через зростання курсу валют. Натомість українські додали в ціні близько 5 гривень на кілограмі, запевняє продавчиня. Польський королівський 290 кілограм, а наш 270. Тож покупці купують здебільшого сир українського виробництва. А що ви орієнтуєтесь, коли сир вибираєте? На смак. Наші смачні? Смачні. А ціна? Звісно, бажано дешевше, але що робити. Пані Катерина нещодавно завезла свіжі сири з Вінниці та з Волині. Зараз я пробую волинський сир і мушу сказати, він надзвичайно смачний. За 450 грамів волинського сиру з мене 120 гривень. 120 гривень. Дякую. Ось ряди побутової хімії. Тут товар переважно з-за кордону. Якщо раніше наші пральні порошки та мийні засоби коштували приблизно так само, а подекуди й більше за імпортні, кажуть торговці, а тепер узагалі зникли з прилавків, бо не всі підприємці встигли перевести виробництво з областей, де тривають бойові дії. А це все припинилося через війну, так? Це зв'язано з воєнним часом. Бо побутова хімія більшість де вироблялася? Вінниця, Харків, Луганськ, Донецьк. Тож на Буковині господині перуть та мить посуд засобами з Польщі, Італії, Іспанії чи Болгарії. Має гумена Юрій Радуляк, подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».